Шановний Володимире Борисовичу, звертаюсь від депутатської фракції "Народного фронту". Ми глибоко обурені тією ситуацією, яка зараз відбувається в інформаційному просторі нашої держави. Там, де можуть собі абсолютно вільно українофоби і манкурти українського народу заявляти абсолютно брехливі заяви Кремля про те, що нібито український режисер Олег Сенцов є терористом і тим, хто здійснює злочини проти українського народу. Ми вимагаємо від вас, щоб ви віддали відповідним міністерствам вказівки щодо вдосконалення захисту інформаційного простору України від зовнішнього інформаційного впливу. Я також звертаюсь до голови Служби безпеки України надати належну правову оцінку тим заявам, які лунають з деяких телеканалів, які повністю повторюють пропагандистські тези Кремля. Також Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має ретельно вивчити і це питання, і за найкоротшого терміну переглянути питання надання ліцензій каналам, які сприяють розповсюдженню брехливої кремлівської пропаганди і українофобських висловів окремих депутатів на кшталт подонка Мураєва. Дякую. Я абсолютно згоден з вашими останніми оцінками. Це реальні вороги України, нашої державності, незалежності. Тому я глибоко переконую в тому, що треба вживати всіх жорстких заходів до тих, хто створює злочини по відношенню до наших громадян, хто створює злочини, в тому числі в інформаційному характері, які підривають основи нашої державності. Це не менший злочин, ніж те, що сьогодні відбувається на Донбасі, і те, що відбувається сьогодні руками Кремля.